Фух, ми нарешті в Ірані. І процедура перетину кордону зайняла, ну, півдня майже. О 9-й ми підійшли і побачили просто величезний натовп спекулянтів. Це нагадало мені кордон українсько-польський. Я вживу, слава Богу, такого не бачив, але бачив відео, як спекулянти переходять кордон протягом дня, всілякий товар дешевший постачаючи на нашу землю. От тут така сама толпа, така отара. Місцевих, так, да, я зняв. Щоправда, вони виявилися все одно більш людяними, аніж, можливо, була б отара наших, тому що вони проявили свою гостинність і через половину черги вже пропонували все-таки пройти нам, бо ми туристи. Щоб пройти, це теж слово не підходить, ми там просто прочавлювалися, перелазили, ці рюкзаки через руки передавали. Це була жесть. Але словами не передати. Да, словами не передати, це фізично і морально напряжно. Потім на кордоні, де можна, мабуть, цілу окрему тему записати про те, який це був допит. Хто ви, що ви, як ви? Ну, блін, ще там нервішки трошки помотали. І, ну, врешті-решт ми все-таки перетнули кордон. Розміняли 30 баксів, тепер ми мільйонери. У нас тепер 1 380 000, це 138 туман. Коротше, будемо ще звикати, не будемо поспішати з фактами, тому що самі такі, знаєте, роззявили роти, подивіться навколо все, як написано. Нічого не зрозуміло. Камера поки що сідає, ставлю на зарядочку і йдемо шукати собі сім-картку. Бо інакше зв'язку тут не буде. Everybody, every family are free. My brother, my sister, my wife, my friends. Oh. Good. Can you help to read address of people who invited us? Local people. Can you read? Just read. I stayed here. Hmm? I know here. Before I stayed here. 20 years ago, I stayed here. I can ask you just a second. Taxi is $50. 50 cents. Mm-hmm. 50 cents. Причепився місцевий дядечко без зубів, але такий видно, що володіє непогано англійською мовою, не дурак, але вже такий пропитий. Що, до речі, дивно. Такий місцевий алкоголік, але він людина світу і такі заганяє фразочки, що типу весь цей світ маленький, лише різний уряд. Фашисти, расисти, тикає пальцями на їхніх місцевих релігіозних, ну такий, коротше. І привів нас в місце, де зробили сімку собі, купили, заплатили за це 400 тисяч, залишив відбитки пальців, все як я і чув. Ну, тобто, все дуже серйозно. Беруть інформацію паспорта, відбитки пальців. Але тепер у нас є зв'язок і інтернет. Правда, ми чекаємо активації карточки, бо ще поки що не активувалося. І цей місцевий дядечко пішов купити цигарок. І зараз нам радить все-таки взяти таксі, бо ми маємо адресу нашого хоста по каучсерфінгу. Правда, вона на фарсі написана. І ми... Якщо ось місце, це тут уже отельність, Let's go! Все, нарешті активували карточку, тепер у нас є інтернет, коннекшн. Щойно зізвонилися з жіночкою, точніше з дівчиною, в якої ми зупиняємося. Їй дзвонили навіть із поліції, коли ми, я ж не розповів толком, що там трапилось. Нас розпитували, де, що, як. Коротше, так розумію, варто взагалі не казати про ваших знайомих, ані того, що ви типу, збираєтесь у когось зупинятися. Кажіть там, хостели, отелі, де завгодно, але краще зайвої інфи не надавати. І от я зробив помилку, що сказав, що тут начебто є знайомі, ми зараз до них, коротше, під'їдемо і, можливо, в них зупинимося. Почали розпитувати, хто такі, дзвонили їй.
запитували її номер паспорта. Коротше, вона сама очканула, каже, це вперше в моєму досвіді таке, що мені хтось взагалі дзвонить з таможні. Зараз ловимо таксі, казали, дуже дешеве, і їдемо далі. Come in. Yeah, it would be difficult to find the address by ourselves. Yes, it's difficult. No, you can find it yourself. Even the taxi driver, he was looking for it. How much did you pay? 25. 25? From the border? Yeah. No. This is 25,000? Yeah. Or no? Oh, you know, I think you're making this. 25? 25 is too much. Ми зупинилися у приємної сім'ї, молодої сім'ї лікарів, і от зараз 7 година вечора, поспілкувалися, поїли і вийшли прогулятися на базар. Ось такі розваги. That's our president's brand, and this is his business all over the world, so this is his candies. Candyman. Рошен, Порошенко. Порошенко, yeah. А біля місцевих точок фастфудних, поки ви чекаєте своє замовлення, є стільчики, на яких можна присісти і почекати культурненько. Це нам 3 гіга на місяць дали? Угу. Українських собак не розуміють нашої, але слухняні. Я цього люблю. Цього пупсика люблю. Покидаємо цю затишну оселю і рухаємось на трасу. Приємна дівчина Можде, у якої ми зупинялися, підкинула нас на зручне місце на виїзді з міста Астара. І далі Гавзін або Тегеран, побачимо. Казали, що в Ірані автостопити ось так не варто. Тому що цей знак – це майже те саме, що факт. Тому будемо стопити по-українськи. От ми і виїхали, навіть не довелось чекати взагалі, руки виставляти, як зупинився хлопець, і запропонував підвезти на 70 кілометрів. What's your name? My name is Dmitro. Dmitro. You? Мосе. Стоп спрацьовує миттєво, навіть без якихось додаткових сигналів. Достатньо стояти просто бабіч дороги, і своєю присутністю ми вже достатньо привертаємо до себе уваги. Одне із обов'язкових таких моментів, пов'язаних з автостопом в Ірані, це наголошення на тому, що ви їдете без грошей. Тому що поняття автостоп в Ірані не існує. І часом їм не зрозуміло, як це взагалі працює, тому треба максимально пояснити, що якщо ви можете без грошей підвезти, окей. Поки що начебто з цим проблем не виникало, але от, наприклад, зараз ми їхали, ну, вже майже доїхали з таксистом. Хоча фраза, яку я заздалегідь уже підготував, містить в собі слово «без грошей». Ну і він погодився, без грошей, їдемо без грошей. Зупинили кумедного мужичка, точніше він сам зупинився, ми взагалі хотіли стати поїсти чогось. Ми ще досі не поснідали, ми хочемо стати десь чайку випити, чи ще чогось кинути в рот, а як раптом зупиняється машина і пропонує їхати. Порт Стамбул. Угу. Ага, транслейт. Стамбул Фарси. Ага.
Друзі, водій зупиняється і пригощає місцевими смаколиками. Цього разу це дегустація оливок. Ага, туалет. Джем. Зараз ми минаємо перевал із півночі в напрямку Тегерану і просто захоплюємося навколишніми краєвидами, величністю цих гір, просто вау. Півночі наближаємося до Тегерану, ще 120 кілометрів лишилося, а тут сніг лежить. Коротше, ми нарешті в Тегерані, хоча на перший погляд таке враження, що ми в якомусь Шанхаї. З цим водієм було майже нереально порозумітися. Задавав багато таких незрозумілих для нього питань, типу, взагалі, як це ми так можемо їздити, і тралівалі, і все в такому дусі. Пояснювати цього не було смислу, бо він і так цього не розумів. Коротше, підкинув він нас за 1.5 кілометри до місця, де живе хост. В Тегерані нас запросило десь біля 50, можливо, людей. І доводилось просто методом тика вибирати когось, хто має більш-менш нормальні відгуки, або рід зайнятості чимось цікавий може бути нам. І от ми відгукнулись на запрошення філмейкера. Чувак знімає документальне кіно про мандрівників в Ірані. Це зрозуміло цікаво, і тому ми відписали йому. Хоча, окрім нього, ще декілька людей, ну як декілька, купа людей пропонувало. На майбутнє, мабуть, я все-таки не буду називати імен цих людей, бо в цьому немає смислу. І от, наприклад, якщо взяти вчорашніх наших хостів, то те, про що ми з ними спілкувалися, і їхнє життя в межах їх будинку, насправді показувати не можна. Тому що, ну, елементарно у них можуть виникнути проблеми. Сім'я фотографів і фільмографів. Запрошують до вечері. Ось тут ми сьогодні переночували, поділилися деякими відеодосвідами один з одним. І сьогодні за вікном надмірна забрудненість. Кажуть, що школи сьогодні закриті, всі сидять діти по домах, бо водії занадто забзділе місто. Реально, як наче якийсь апокаліпсис наближається. А процедура нашого пересування виглядає здебільшого як передача із рук в руки. І зараз ми знайшли
по каучсерфінгу жіночку, яка запропонувала нам прокататися містом. Потім ми зупиняємося у інших каучсерферів. Коротше, у нас дуже великий вибір і насправді дуже непросто усім встигнути відповісти і нормально домовитися. Але ну, побачимо, як зараз буде. От нам пропонують зараз підкинути нас в ручне місце, де буде зручно іншим людям нас підібрати, з нами покататися, потім вони нас завезуть на іншу адресу. І так трошки абсурдно це поки що виглядає, але що є, то є. Ось такі от парковочки у них на нульовому поверсі. З'їжджаємо на ліфті, сідаємо в машину і їдемо в забруднений Тегеран. Do you remember the address? Yes, but that is not this. Not this. Шукаємо наступну вписку. Тут якісь ідуть роботи. Сніг, бруд, наче в Україні. Ось такий звичайний спальний райончик в Тегерані. В повітрі відчувається якийсь запах шмаленої пластмаси, або просто це такий у них тут бенз. Ми зараз по плану хочемо скинути речі, аби просто потім нікого не турбувати пізніше. І протягом світлового дня трошки подивитися місто і повернутися сюди і переночувати. Так, у мене вас. If you want a stay for tea or go Thanks, because they came by car and it's easier. For night, see you. Yeah, see you later. Okay. Thank you very much. Вахту здали, вахту прийняли. Трафік в Тегерані просто скажений, нереально навіть просто зупинити машину і десь припаркуватися. Кружляємо по колу і шукаємо можливість десь зупинитися просто, щоб вийти. من نه شما خیابون مقصودی همونی که پایین میدونی درست Thank you so much. It was big pleasure to meet you again when you come back to Yeah, keep in touch. Thank you very much. Nice to meet you. Goodbye. Bye-bye. Here we have the old bazaar. Nazoche. It's the bazaar. Nazoche deftar. Hoş geldin. I think about 100 or so years old, but they renew it. This is the main square of the bazaar here. They use this place for traditional ceremonies. And here you can find every season vegetable in any time of the year. In this central part. In this central part. And exactly, they are a little expensive than the normal prices. Mm-hmm. But the quality is good and you can find everything here. What is this? These are lemon that they have dried. Dry lemon. Yes, and we put on our stews, so they taste a little soury to the stew. Add some meat and some vegetables, some beans inside, and they serve with some kind of sauce. It's kind of yogurt. Нам розповіли, що у місцевих є два види морозива, і вони дуже відрізняються, і от зайшли продегустувати. Правда, на перший погляд не схоже на те, що тут морозиво продають. Все парує. Вау. Ice cream? Yes. And they will put ice cream. یه دونه مخلوط بودا. This is the ice cream.
And what was the first thing underneath? Taste it. Now I see it's like Turkish style. You're Iranian? Yeah. Mm-hmm. American. American. Iran / American. Uh-huh. Iranian American. Oh, which state? Which state? Minnesota. Minnesota. California. Mm-hmm. One leg here, one leg there. I've been to Ohio State and Alaska. Okay, okay. Я говорю чуть-чуть по-русски. Yeah. Yeah, we can speak Russian, but Russian is really hard. Yeah. Russian is hard. Really hard. I mean, German is hard too. But Sprechen Sie Deutsch? Spanish. Oh, ich spreche ein bisschen Deutsch. Yeah. Klein. But Spanish, I feel much more comfortable. French. Yeah, it seems like Spanish is more easier. Spanish, it is easier than. Than English, than German. Yeah, yeah. Anyway, welcome. Thank you. And have fun. Thank you very much. Son of our Imam Reza, the 8th Imam, was died here and they buried here. Uh-huh. And because the Iranian loved Imam Reza, so they loved his brother. So that's as well. Uh-huh. They people comes here for praying, and when they want something from God, I think you can go inside. And is it open for everyone, for women? I mean, you can go here, but you have to come from. One 1,000 years ago, here was not inside the city. Here was the way to go to the northeast. Okay. So he wants to go and visit his brother, and he died here on the way. Mm-hmm. And here was a very cold area, and they buried him here. Famous bridge in Isfahan. Mm-hmm. It divides the city to east and west part. And if I'm not mistaken, I've seen some videos, people gathering there and singing songs. Yes, under the bridge, you can have the echo, so you can sing. Дивовижне місце, акустика клас. This bridge, because this is very old one, it's closed for cars and people just can walk on it. So it's in Isfahan. Yes, it's built in Safavi dynasty about 400 years ago. The Azadi Tower was built about 70 years ago in Pahlavi dynasty. Azadi means freedom. Freedom. Mm-hmm. Yes, that's the symbol of Tehran before the Milat Tower. That's Milat Tower. Milat, the building of the sun. This is inside the Golestan Palace right now. This is the first 5-story building in Tehran. So it's like the short explanation about Iran in general. In general, yes. Зараз ми в одному із центральних парків Тегерану, і ось хочу звернути увагу на те, що ось ці платформи – це спеціально для розташування наметів. Тобто, коли тут хороша погода і тепліший клімат, особливо влітку, весь парк забитий наметами, і люди відпочивають, влаштовують собі кемпінг прямо в самому
центрі міста. Подібна ситуація, як в Туреччині. В парку живе багато котів. Ось один без хвостика. Здоров, здоров. Тик-тик-тик-тик. Зараз готується вечеря, і зверніть увагу, як ця страва схожа на деруни. Але це місцева версія дерунів, яка називається куку. Тобто у нас деруни робляться як цибуля треться на тертку, угу. А просто кусочки. Угу. Плюс тут ще ментол, ну м'ятка, да, посипана, да. Трошки. І... А, і чесничок вони ще додають. Ну, чесничок і ми теж. Ми ще морку можемо дати деруни. Yeah, and sometimes we add carrots. Carrots, yes. Yes. Seems like it's ready, cooked, okay, yes? Here, I put some tissue, because it's oil, and it's more healthy. Yeah. Ось таким симпатичним столом зустрічають нас сьогодні. У мене такий вазон був мами. Колись давно був. Ось такі традиційні закусочки до чаю. Знайомі нам родзинки, фінік, який у них називається, хурма. Ось ці ягідки, які ми не знаємо, як називаються. Але найцікавіше – це смажена пшениця і зернятка конопель. Дуже непогано смакує з чаєм. Довкусна така. Покажи, як його їсти. Щоб ти повірили, що воно хрумке. Пахне так. І лускати нічого не треба чистити.